Це сквер Марії Терезії в Ужгороді. Тут навпроти греко-католицького кафедрального собору розгорнули мобільний пункт щеплення. Згоду на вакцинацію від коронавірусу підписує ужгородка Марія Туряниця. Я вже зібралася йти вакцинуватися в якийсь пункт, але тут йшла до церкви, бачу, що вакцинують, то я вирішила вже сюди зайти. У мобільному пункті є три види вакцин, каже лікар мобільної бригади Віктор Петров. За його словами, працюватиме мобільний пункт щеплення із 9 до 16 години. Ми приїхали по запрошенню релігійного настоятеля, тобто буде оголошено після кожної служби, що є можливість вакцинуватися. Люди, які ще не зробили до сьогодні щеплення, мають можливість зробити. У нас у машині, в реанімобілі наявні всі необхідні медикаменти для надання невідкладної допомоги, а також наявні вакцини, такі як AstraZeneca, CoronaVac та Pfizer. Комірнаті, тобто ми можемо любій людині, яка хоче вибрати любу вакцину. Вакцинацію біля Ужгородського греко-католицького кафедрального собору проводять вперше, каже його настоятель отець Іван Тидір. Ми раніше запрошували наших медиків, щоб вони роз'яснювали після кожної літургії минулу неділю і місяць тому назад роз'яснювали людям, що вакцина – це необхідний тепер метод такий, щоб поглушити ту хворобу. І, звичайно, на кожній турі вони говорили, розказували, вірники були задоволені тим, що вони все-таки порозуміли, що це є необхідність приймати вакцину кожній людині. Вірники запитували, кожного дня приходили і запитували, чи будуть тут лікарі, не знають, куди йти, в якій лікарні. Є такі, що знають, особливо молоді, вона знає, де які клініки є, де вакцинують. Старші люди, вони того не розуміють, вдома сидять. За словами лікаря мобільної бригади Віктора Петрова, впродовж перших трьох годин роботи мобільного пункту біля греко-католицького собору тут чепилися 11 людей. Оксана Ушакова, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.